Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Вітаю, друзі! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми поговоримо з вами про сівалку, яка не потребує особливих представлень і презентацій ані в Україні, ані за її межами, про добре відому вам сівалку пунктирну універсальну Atria 8 зразка 2021 року. Сьогодні ми детальніше розглянемо ті комплектації Atria, які наявні наразі на заводі, розглянемо ті конструктивні відмінності, які зазнала сівалка від першої складної моделі, яку, нагадаю, ще у 2019 році ми презентували спільно з відомим по своєму агроблогу фермером Артемом Лавриком. Коротенько нагадаємо, що сівалка Atria призначена для висіву просопних культур з міжряддям 70 см. Закомплектована найточнішим у світі висівним апаратом Precision Planting нового покоління VSET 2, турбодисками іспанського виробництва всесвітньо відомого бренду Bilotta, здатна працювати по всім технологіям вирощування. Власне, цей агрегат є лідером українського ринку протягом останніх декількох років, адже, нагадаємо, працював на вітчизняних полях ще за декілька сезонів до проєкту складної рами, який ми реалізували спільно з Артемом Лавриком. Навіть зараз, як ви можете бачити по цим двом моделям, різні варіанти комплектації Atria доступні. Ось варіант з турбодиском і анкерним сушником для внесення добрив. Інша модель на замовлення виготовлена. Варіант дводискового сушника типу John Deere. Як ви пам'ятаєте, перша модель Atria зі складною рамою конструктивно мала один основний брус, на якому, власне, розміщувалися висівні секції. Проєкт такої моделі не передбачав встановлення добрив. Сівалка постачалася з заводу без сухих або рідких добрив, а, власне, ті аграрії, кому вони були необхідні, встановлювали їх власними силами. І саме в цьому питанні думки між нашими клієнтами розділилися. Одним достатньо було такої комплектації, а іншим потрібна була аналогічна сівалка, але з добривами. На початку цього року ми запропонували своє рішення, створивши єдиний уніфікований агрегат зі складною рамою і туковою системою. При цьому з метою тієї ж уніфікації ми поставили на виробництво виключно одну складну раму і для комплектації з добривами, і для комплектації без них. Саме ці два варіанти ви зараз маєте змогу побачити на відео. Наша рама Atria 2021 року також є складною. Особливістю її будови є те, що вона складається вже з двох брусів – центрального брусу і брусу для тукових сашників під тукові банки. Якщо ж ви замовили Atria без добрив, її рама не обмежуватиме можливість додатково докомплектувати добрива у майбутньому. Причому саме така конструкція дасть вам більше можливостей. Ви зможете встановити і стартові добрива, і КАЗ. Власне, як ви бачите, місця для цього на рамі більш ніж достатньо. Крім того, ще однією фішкою саме такої рами є те, що з переднього брусу ми зробили ресивер для пневмосистеми на 40 літрів. Нагадаємо, в моделі AL у нас просто встановлювався відповідний балон на дишлі сівалки. Також слід зазначити, що перед консервуванням сівалки на зимовий період треба злити конденсат, який, як і в будь-якому ресивері, балоні, все ж таки збиратиметься. Тому обов'язково не забувайте це робити за допомогою ось таких спеціальних отворів. Окремо зазначимо, що ось цей механізм складання і розкладання сівалки, ми його додатково підсилили у порівнянні з моделлю AL. Тож, дещо видозмінивши наш флагман просопних агрегатів, ми зробили Atria ще більш універсальною, мобільною і варіативною. Власне, цих понять і принципів ми намагаємося дотримуватися, виготовляючи кожен наш агрегат. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте свої питання у коментарях під цим відео. До нових зустрічей! Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.